Доброго дня! Римський Олексій, учень Одеського ліцею, номер 45. Вірш Забужко Оксани. Рідна мова. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по-клиновому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту, навіки українську рідну мову вдар мені дали батьки. Берегти її, плекати, буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так, як мати, мова в кожного із нас. Байка Павла Глазового «Кухлик». Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю, продавшиця, що, чого, я не понімаю. Кухлик, Люба, покажіть той, що з боку смужка. Та какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик дав і нахмурив брови. На в країні живете і не знаєте мови? Продавшиця теж була гостра та бідова. У мене є свій язик, ні к чому мені мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо така ж сама біда у моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.